Toyota вривається в конкурентну боротьбу виробників електрокарів. Винахід, завдяки якому можна ходити зі швидкістю 11 км на годину. І Mortal Kombat повертається. Про все це розповім просто зараз у новому випуску Techno Epic News на каналі Epicenter.ca. Конкуренція в галузі виробників електромобілів зростає з шаленою швидкістю. І якщо раніше компанія Toyota, відверто кажучи, пасла задніх, то тепер вона планує наздогнати та перегнати всіх. Яким чином? Ще з минулого року інженери автовиробника розглядають перезавантаження своєї стратегії електромобілів. І ось, нарешті, кілька днів тому Toyota представила високоефективні твердотільні батареї та інші технології для покращення запасу ходу та скорочення витрат на майбутні електромобілі EV. Також планується використання електричної осі та інших технологій від таких постачальників, як Asin і Denso. Компанія планує розпочати випуск довговічних літій-іонних батарей наступного покоління з 2026 року. Завдяки ним електрокари матимуть більший запас ходу та швидше заряджатимуться. Твердотільні батареї можуть утримувати більше енергії, ніж батарея з рідким електролітом, які використовуються зараз. Електровиробники та аналітики очікують, що вони прискорюють глобальний перехід до електромобілів, адже вирішать головну проблему користувачів, а саме запас ходу. Toyota заявляє, що створюватиме електромобілі з батареями повного заряду, яких вистачатиме на 1000 кілометрів. При цьому повністю заряджатимуться вони всього лише за 10 хвилин. Не годин, хвилин. Каву попив і все. Для порівняння, Tesla Model Y без підзаряджання може проїхати близько 530 кілометрів. Щоб знизити вартість нових моделей, Toyota розробляє спеціальну конвейерну платформу для виробництва нових електромобілів. Завод Toyota BEV, заснований у травні, планує зібрати близько 1 700 000 автомобілів до 2030 року. Toyota давно заявляє, що хоче запропонувати споживачам вибір транспортних засобів з новими джерелами енергії, включаючи бензиново-електричні гібриди та водневі паливні елементи, а також електромобілі на акумуляторних батареях, як частину переходу галузі від автомобілів з бензиновим двигуном. Особисто мені авто цього бренду завжди були до вподоби. Ну, принаймні, прадіки і камрюхи. Тому з нетерпінням очікую на вихід нових електрокарів. Впевнений, що вони будуть неперевершені. Наступна новина буде цікавою для тих, хто не полюбляє проводити час за кермом. Що за люди? Якщо вам більше подобається гуляти пішки, проте ви бажаєте пересуватися швидше, то компанія Shift Robotics придумала, як цього досягти. До вашої уваги Moonwalkers. Надягаються вони одразу на взуття, оснащені безщітковим двигуном і чотирма парами коліс, завдяки чому швидкість ходьби збільшується на 250% та становить майже 11 км на годину. На відміну від роликових ковзанів, Moonwalkers не потребує додаткових зусиль чи навичок, щоб ними користуватися. Достатньо просто надягти їх на ноги та почати просто йти. Ергономічна шарнірна система дозволяє стопі природно згинати пальці. Вбудований штучний інтелект використовує машинне навчання, щоб адаптуватися до ходьби користувача. Також цей девайс моментально гальмує, коли на шляху з'являється будь-яка перепона. Тому можна не боятися наїхати на ноги іншим людям в натовпі або спотикнутися об окрайок на тротуарі. А ще в Moonwalkers'ах можна підійматися сходами та ходити по бездоріжжю. Місяце ходи водонепроникні за стандартом IP54. Вони заряджаються через USB-C за півтори години та мають запас ходу приблизно 10 км.
важить кожен з них майже по 2 кіло. Рекомендована вага користувача не повинна перевищувати 100 кілограмів. Оглядачі, які вже протестили цей 14-й винахід, відмітили, що він доволі шумний. Колеса гучно стукають по підлозі, а мотор гуде. Також бентежить вартість Moonwalkers'ів. На сьогодні вона складає 1400 баксів. Скільки? Хоч мене ця новинка і зацікавила, проте я точно не готовий давати за неї стільки грошей. А ви напишіть в коментарях, чи придбали б собі такі чудернацькі чоботи. А зараз головна новина цього дайджесту. Get ready to the Rumble! Вже 19 вересня виходить гра Mortal Kombat 1. Для шанувальників смертельної битви вже відкрите попереднє замовлення. Гра є перезавантаженням легендарної серії. Події відбуваються на локаціях часового відрізку нової ери, створеної Лю Кеном після того, як він став божеством у Mortal Kombat 11. Трейлер геймплея представив повноцінного ігрового персонажа Кенші, а також камео бійців Саб-Зіро, Скорпіона, Соню Блейд, Кано, Джакса, Кун Лао, Страйкера і Горо. У грі також з'являється функція Cameo Fighters, яка допоможе гравцеві під час бою. Додаткові персонажі будуть відокремлені від основного списку. Mortal Kombat 1 буде доступна для власників PlayStation 5, Xbox серії X та S, Nintendo Switch і ПК. На жаль, четвірка вже не в пошані. Маю відмітити, що системні вимоги Mortal Kombat 1 будуть відносно скромними. Для гри буде достатньо 8 гігабайтів оперативної пам'яті, процесору Intel i5-6600 та відеокарти рівня GTX 980 або Radeon RX 470. Файтінг розрахований на частоту кадрів 60 кадрів в секунду. Разом з тим, для установки знадобиться аж 100 гігабайтів місця на диску, що доволі багато. На Steam вартість гри стартуватиме від 1849 гривень. Звісно, преміальні видання коштуватимуть значно дорожче. Це всі техновини на сьогодні. Свіжу порцію цікавинок зі світу технологій, інновацій та електроніки очікуйте вже через тиждень. Не пропустіть, натискайте на дзвіночок, щоб YouTube сповістив вас про нове відео на каналі Епіцентр. І побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чінь!